На ТВ4 час місцевих новин. В ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Суд Тернопільської області ухвалив стягнути з Російської Федерації понад 3,5 мільйона гривень збитків на користь товариства, яке постраждало від обстрілу у травні минулого року. В обґрунтуванні позовних вимог позивач посилався на те, що внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України було знищене належне позивачу майно, у зв'язку з чим товариству завдано збитків на загальну суму 3 мільйони 587 тисяч 812 гривень. Дослідивши усі матеріали справи, суд задовольнив позовні вимоги у повному обсязі, дійшов висновку, що фактичні обставини справи та надані до позовної заяви докази у сукупності беззаперечно підтверджують, що саме внаслідок ракетного удару по складських приміщеннях, що був здійснений Збройними силами Російської Федерації, стався вибух з подальшим горінням орендованого позивачем приміщення та знищенням належного йому майна. Отож, суд встановив наявність повного складу цивільного правопорушення у вигляді заподіяння шкоди майну позивача, що має своїм наслідком відшкодування такої шкоди позивачу у розмірі і в порядку, передбаченим цивільним законодавством. Тому ухвалив рішення стягнути з Російської Федерації на користь суб'єкта господарювання 3 мільйони 587 тисяч 812 гривень збитків. Тернопільські організації та роботодавці зібралися в Українському домі «Перемога» з нагоди Дня кар'єри. Упродовж дня різні підприємства і організації представляли вакансії, а молодь мала чудову нагоду поспілкуватися з працедавцями, написати резюме, а також дізнатися більше про особливості та специфіку тієї чи іншої роботи. Назарій Голуб докладніше. Тернопільський молодіжний центр традиційно провів захід під назвою «День кар'єри». Ця подія допомагає молоді формувати навики побудови себе як професіонала, а також дізнатися, як правильно шукати роботу. У холі Українського дому «Перемога» на різних локаціях були представники компаній та підприємств. Учасники заходу могли у них дізнатися про особливості та специфіку тієї чи іншої роботи. Так, тут зібрані різні такі профорієнтаційні категорії, але, як ми знаємо, студенти часто вибирають не ту професію і потім задумуються над іншими можливостями. Тому ми їм представляємо, показуємо, які є перспективи ще у місті Тернополі, для того, щоб, можливо, переосмислити свою кар'єру і взагалі можливості та свою діяльність в Тернополі. На подію запросили спікерів, які розповідали про себе, свою професію та ділилися історіями успіху. Серед них і Олександра Родіна, співвласниця кафе «Друг». Мені, чесно кажучи, дуже за все, дуже максимально хотілося надихнути людей, надихнути молодь, не боятись пробувати себе в різних сферах, не боятись щось починати, кидати, починати знову. Тому що, мені здається, це є ключ до того, щоб знайти в кінці себе. Тобто мені хотілося надихнути їх щось робити, робити кроки, не боятись робити перший крок до своїх якихось ідей, навіть якщо вони не те, що ти насправді хочеш, потім виявиться. Самі ж учасники заходу, а це молоді люди, зізнавалися, що такі зустрічі для них є дуже пізнавальними. Дарина Магдій навчається на першому курсі в Тернопільському національному педагогічному університеті на спеціальності журналістика. Розповідає, що про цю професію вона мріяла з дитинства і надіється для себе від виступів спікерів пізнати щось нове. Для себе взяла з першої лекції, де нам розповідали про те, як себе поводити на співбесіді, щоб зрозуміло, що ти якраз та працівниця, яку тебе можна взяти. І я загалом для себе взяла дуже класні лайфхаки. Загалом такі заходи проводять вже 5-й рік поспіль. Організатори розповідають, що знають багато історій людей, яким такі зустрічі із роботодавцями та представниками компаній допомогли знайти себе у тій чи іншій справі. Його називають перлиною Тернопільської області. Кременецький ботанічний сад є одним з найстаріших та найбільших ботанічних садів України. Його колекційний фонд нараховує понад 2000 видів та сортів різноманітних рослин. Тому кожен відвідувач саду має можливість помилуватися красою екзотичної та рідкісної флори. Сьогодні територія природного музею становить 200 гектарів. Більше про унікальність рослинної оази знає наша Юлія Пацкаль. Скарбниця унікальних рослин. Кременецький ботанічний сад славиться своєю рідкісною колекцією пряно-ароматичних, лікарських, кормових, квітково-декоративних рослин. Це місце природного багатства флори з'явилося понад 2 століття тому. Кременецький ботанічний сад є одним із найстаріших та найбільших ботанічних садів України. Колекція зростає
І в природній флорі приблизно понад 2000 видів рослин. В колекціях у нас зростають і червонокнижні рослини, це 75 видів рослин, і близько 150 видів – це різного охоронного статусу. Серед них – лілія лісова, підсніжник білосніжний, кадило сармацьке тощо. Площа мальовничого ботанічного саду становить 200 гектарів. У кожному його куточку свої особливі аромати та неповторні композиції. Кажуть, для відвідувачів ботанічний сад – це ніби живий підручник корисних відкриттів. Експозиції ароматних рослин, ефіроолійних рослин, експозиції квітниково-декоративних рослин, дендрофлори, сад магнолій радує наших відвідувачів кожної весни, 11 видів магнолій зростає, різного кольору квіти, там від білого до рожевого, темно-рожевого. Ботанічний сад особливий у кожну пору року по-різному. Восени, коли покривається листя різними барвами і ти спостерігаєш оцей такий феєрверк фарбів, дуже красиво, жовті, оранжеві, зелені поєднуються між собою. Ну а весною, це коли, знаєте, після зими все розквітає, ось, то воно справляє, звичайно, таке враження, коли було там сіро, тускло, а потім все розквітло. Тож не треба далеко їхати за враженнями, адже краса є навколо нас. Ботанічний сад відчинений з 8 до 20 години. Більше про історію унікальної місцевості можна дізнатися на сайті Кременецького ботанічного саду. Напередодні свята Дня матері міський голова Сергій Надал зустрівся з матерями-героїнями і вручив їм сертифікати на квартири та цінні подарунки. Міський голова Тернополя привітав зі святом та подякував усім українським матерям за любов і неоцінений внесок у виховання захисників Незалежної України. Велика вдячність усім нашим матерям за безцінний дар життя, за виховання, любов, турботу, за те, що в будь-яку хвилину ви разом зі своїми дітьми. Щиро бажаю здоров'я вам та вашим сім'ям. Нехай наші діти зростають у мирній країні, зазначив Сергій Надал. Так, відповідно до указу президента України за материнську самовідданість, зразкове виховання дітей, забезпечення умов для їхнього всебічного розвитку, почесне звання мати-героїня присвоїли матерям Тернопільської громади Гайдаш Марії, матері п'яти дітей, Чміль Людмилі, матері п'яти дітей, Коробій Любові, матері семи дітей, Тарасюк Наталії, матері шести дітей. Міський голова Сергій Надал вручив сертифікати на отримання квартири двом матерям-героїням – Коробій Любові і Тарасюк Наталії. Цінні подарунки отримали усі матері-героїні. На Тернопільщині стартувала теренова гра «Гурби Антонівці». Традиційно її відкрили спільною молитвою. Про подію розповіли у Кременецькій райдержадміністрації. Цього року цю найбільшу в Україні теренову гру присвячують її учасникам, які загинули в російсько-українській війні, захищаючи суверенітет та незалежність України. 20-ту теренову гру «Гурби Антонівці» організовують учасники громадської організації «Молодіжний націоналістичний конгрес». За ці роки участь у грі взяли тисячі українців та українок, чимало з яких стали на захист України ще у 2014 році і продовжують долучатись до сил оборони. До слова, гра проходить традиційно на місці найбільшого бою УПА з підрозділами НКВ, що у лісовому масиві між селами Антонівці – Тернопільщина та Гурби – Рівненщина. Сюди їдуть за драйвом, емоціями, тут набувають неоціненний досвід командної роботи, поводження в екстремальних умовах та знаходять найкращих друзів. На Гурбах гартуються творці новітньої історії України, запевняють організатори. Гурби Антонівці проводять з 2003 року Всеукраїнська молодіжна громадська організація «Молодіжний націоналістичний конгрес МНК» з метою пропаганди патріотизму, здорового способу життя, спорту та національної єдності. Щороку гра відбувається у лісовому масиві Гурби на терені площею 25 квадратних кілометрів безперервно впродовж 60 годин. У грі беруть участь два курені – команди та загін диверсантів. Перемогу здобуває курінь, який зумів захопити прапор супротивника і здобути найбільшу кількість балів – життів суперника. Сьогодні, 10 травня, у тернопільських парках стартує весняно-літній сезон атракціонів. Загалом працюватимуть 18 різних видів розважальних локацій, тож відвідувачі зможуть обрати для себе те, що їм до вподоби.
На території парку Сопільче працюють атракціони «Берізка», «Сонечко», «Автодром», «Карнавал», «Дитяча залізниця», «Дзвіночок», «Потяг гусениця». Щодо вартості, то цьогоріч вона складає від 30 до 60 гривень. У парку національного відродження для відвідувачів працюють атракціони «Юнга», «Колесо огляду», «Ромашка», «Дитячі каруселі», «Сюрприз», «Грибок», «Веселі гірки», «Берізка», «Клоун». Також у парках працюють локації з батутами та водна куля. Біля острова Чайка та на пляжі Циганка, що у парку Тараса Шевченка, доступні водні велосипеди. Час катання складає 30 хвилин та 1 годину, вартість від 60 до 180 гривень, залежно від часу катання та місткості засобу. Перед новим весняно-літнім сезоном усі атракціони пройшли експертне обстеження фахівцями Тернопільського експертно-технічного центру Держпраці та отримали відповідні сертифікати безпеки і допущені до експлуатації. У міській раді просять бути обачними, відвідуючи атракціони та дотримуватись усіх вимог безпеки з метою уникнення травм. У неділю 12 травня о 13:30 в прямому ефірі телеканалу ТВ4, онлайн на сторінці в Фейсбуці, Ютуб-каналі професійної футбольної ліги, трансляція футбольного матчу футбольного клубу «Нива» і «Металург». Спокійних вихідних і до зустрічі на ТВ4.